Загальний метраж чотирьох храмів сягає 591 квадратного метра. Першу церкву в селі Вачів Микола Кондратюк почав відбудовувати у 1982 році. Храм відновив за півтора року. Зробили купола. Купола зробили і поставили купола, і там чистили трошки це все діло. А тут, де був клуб, там все зроблено під вівтар, як вона зробилася під церква, як церква. Так як вівтар, то була сцена, то на сцені все. І так вони до сьогодні. І зразу почали, зробили іконостас. Завалену покрівлю і часткову стіни старої дерев'яної церкви у селі Пашуки разом з громадою відновив за два роки – з 1987 по 1989 рік. У рідному селі Великий Хутір закинуту будівню колишнього лісництва переробив під храм. До мене звернувся Микола Іванович Кондратюк і сказав: «Володя, знаєш, треба, щоб ти допоміг в одній справі». Кажу, а я кажу: «В якій справі?» А він говорить до мене: «Ми обсудили, ми хочемо побудувати в хуторі церкву». «А що починати? В нас немає ні копійки». У перший день зі всього села ми зібрали 280 радянських рублів, пригадує Володимир Бузель. Храм будували з 1989 по 1992 роки. Четверту церкву Микола Кондратюк відновив у селі Бочманівка Славутського району у 2005-2006 роках. За його словами, колишній храм перетворили на пошту, клуб і сільську контору. Згодом клуб таки переселили у приміщення дитячого садка, контору в колгоспне приміщення, пошту у приміщення колишнього медпункту. До війни була, мій тато там був старостою церкви. Вона строєна ще у 1640 році. Отець Сергій Панчук каже, нині хуторську церкву відвідує 130 прихожан. Ганна Носоль відвідує храм. Не було церкви раніше, але зараз вона ж є, збудували всі, якісь, казав, прихожан. І ходимо ми до церкви. Раніше прихожани ходили до храму за 8 кілометрів у село Вачів, котру також відновив Микола Кондратюк. «Я ще хочу побудувати одну церкву», – каже чоловік. «Купити маленьку хатинку, і з маленької хатинки думаю, що ще буде і церква, як Бог мене піддержить, на сили дасть». Михайло Жила, Віктор Кривий, новини.